Відродження української армії насамперед стало можливим завдяки волонтерам. У 2014 році небайдужі громадяни першими підставили плече українським військовим. Від забезпечення побутовими речами до складного оснащення. Було організовано багато корисних та надзвичайно важливих проєктів. Один із них – плетіння нашими волонтерами маскувальних сіток та костюмів для воїнів. Спеціально для них кухарі щодня готують перші і другі страви. Спільно з зусиллями народного проєкту та народного тилу автопарк наших захисників поповнився мікроавтобусами та позашляховиками. Наши волонтеры, получившие эту информацию, обратились ко всем общественным организациям, обратились в местную власть с целью помочь, скажем так, сформировать свой гуманитарный, действительно гуманитарный конвой, помощь для того, чтобы мы, как граждане Украины, протянули руку помощи тем, кто находится сейчас за пределами мирной, скажем так, территории. України знаходиться на окупованих територіях. Волонтери народного проєкту здійснили переказ коштів у рамках проєкту «Польові бліндажі». Майстри отримали необхідні матеріали для виготовлення партії ще 10 бліндажів, призначених для українських бійців у найгарячіших точках Донбасу. Звісточки захисникам хоче відправити кожен. Зовсім маленькі малюють картини, плетуть браслети з патріотичною символікою. Старші діти пишуть героям листи. У них підтримують солдатів, захоплюються їхньою мужністю. Волонтери регіону допомагають доставити ці послання до адресатів. Я вважаю, що це моя робота як громадянина України. Я повинна допомагати своїй державі, повинна все-таки піклуватися про неї. Ми робили це з задоволенням і з розумінням, що хоч це і крапля, але все ж таки якась допомога нашим бійцям. Благодійний фонд «Підтримай армію України» у рамках проєкту «Зігрій солдатів в зоні АТО» започаткував всеукраїнський збір теплих речей для хлопців на передовій. Для воїнів збирають термобілизну, теплі шкарпетки, в'язані шапки, теплі рукавиці, засоби гігієни, гарячі напої та солодощі. Лише завдяки такій підтримці наші солдати ще мають змогу захищати батьківщину.